подій, побачити головне, найважливіші факти тижня з Оксаною Соколовою. Добрий вечір. В Україні знову отруєні діти. Їх отруїли дорослі неякісними продуктами. У Джанкої сьогодні названі причини, через які за кілька днів до лікарень потрапили 192 малюки. Це чверть усіх вихованців дитячих садочків Джанкої. За висновками спеціальної комісії, яку очолює особисто міністр охорони здоров'я Василь Князевич, малечу напували неякісним кефіром. Його поставляв у дитсадочки генічеський молокозавод. Підприємство нині зупинено. Слідчі з'ясовують, звідки там взявся збутник дизентерії, який потрапив до кефіру. Ну а на Херсонщині цього тижня до лікарні потрапило майже 40 людей. Це не діти, це молоді чоловіки спортивної статури. Ну а на лікарняні ліжка їх вклали в справжні бойові дії, які розгорнулися на території одного з найбільших у країні коньячних заводів – Новокаховської Таврії. Ну, рейдерськими атаками нас вже не здивуєш. Сварки між акціонерами, нечесна боротьба за заводи, суддівські підтасовки – це вже не безкарність спокушає. Через неї хвацькі ділки незаконно прибирають в Україні до рук і підприємства, і землі, а віднедавна і води. Кому тепер належать і Дніпро, і Кручі? Розслідування Христини Коціра. Німецьке видання «Шпігель» запідозрило Україну у незаконному вивезенні за кордон померлих українців. Запчастини з трупів нібито масово постачають на підприємство у Німеччині. Там виготовляють біоімпланти. Продукт цілком законний. Питання лише в тому, чи законна сировина. Справа котиться до міжнародного скандалу, стверджує наш спеціальний кореспондент Олександр Ільїних, який нині перебуває в Німеччині. Готуємо велике розслідування серйозних закидів, оприлюднених німецькими журналістами. В Україні вже говорять, що цей скандал замовлений під вибори, аби підігріти ситуацію в Україні. А вона і так непроста. Цього тижня долар здійснив неймовірний стрибок. Планка 9 гривень за долар, про яку ще літом говорили пошепки, цього тижня досягнута. Ну, а про те, що друга хвиля кризи накотиться восени, експерти попереджали. Але шалений злет долара вже у перший тиждень вересня довів. Погоду в українській економіці знову зробила політика. Чому від долара тхне газом? І чи готовий президент звільнити голову Нацбанку? Розбирався Олександр Візгін. Тим часом нинішній тиждень ознаменувався черговим подорожчанням хліба. У столиці один з найбільших хлібобуличних виробників, компанія «Київхліб», попереджала, що з 31 серпня підвищить ціни на 5%, але у магазинах соціальні сорти подорожчали на 50 копійок. Чи є причини для подорожчання хліба і чому так злетіла ціна на цукор? З українськими виробниками найнеобхідніших продуктів харчування спілкувався Володимир Соколов. Додаткового подорожчання продуктів через газ не буде, запевняє уряд. Юлія Тимошенко, мовляв, домоглася газових поступок від Володимира Путін. Цього тижня вони зустрічалися у Польщі. Там лідери країн поминали 70-ту річницю початку Другої світової війни. Після переговорів віч-навіч Путін і Тимошенко повідомили, що Росія дозволить Україні оплачувати лише той газ, який реально спожитий її економікою. Тобто не переплачувати. Нагадаю, за контрактом 2009-го ми маємо купити 40 мільярдів кубів газу, але через кризу нам тепер потрібно лише 33. Ну, що пообіцяла взамін Тимошенко, можливо, стане відомим наступного тижня. Вже «Нафтогаз» і «Газпром» планують закріпити усі прем'єрські домовленості на папері. Але очевидним є те, що Володимир Путін нині демонструє лояльність до Тимошенко. Лояльність до України продемонструвала і найзаможніша країна Європи – Королівство Монако. У дні статусного футбольного матчу між Шахтарем і Барселоною в самісінькому центрі Монте-Карло відбулися Дні України в Європі. У елітному готелі «Депарі», де колись одружувався сам принц Монако, влаштували благодійний бал на честь видатного українського мецената Михайла Терещенка. Частину життя він провів у Монако, там і похований. З країни, де в Булочного не їздять на таксі, а літають на гелікоптері. Повернулася Валерія Черненко.
І на сам кінець про статуетки, які сьогодні ви бачите на столі у нашій студії. Це «Телетріумф» – професійна премія в галузі телебачення. Цього тижня відбулася щорічна церемонія нагородження. І телеканал ICTV здобув аж 7 таких статуеток. 2 з них отримала наша команда. Одну за кращий сценарій, за спецрозслідування Христини Суворіної, яке виросло з сюжету тижневика. Ну а друга статуетка – нагорода, власне, фактам тижня, як кращій аналітичній підсумковій програмі року. Ми надзвичайно пишаємося цією перемогою і прагнемо бути ще цікавішими для вас. Кадрами нашого тріумфу ми завершуємо сьогоднішню програму. Не пропустіть головного наступної неділі. Призначаю вам побачення за тиждень о 18:45. До зустрічі!